І тоді колега сказав мені: Леоніде Петровичу, я переходжу на Молцел. І я заплакав. Так, так, тому що я знав. Леонід Петрович знав, що значить бути нашим. Знав, що значить бути народженим у Молдові. Що всі ми різні і говоримо на різних мовах. Але він також знав, що наших стає все більше і більше. Що ми спільнота. Що в єдності ми одна країна. Країна достойних людей, народжених у Молдові. Молцел. Народжений у Молдові. Переходячи на Молцел від іншого оператора, ви допомагаєте тяжкохворій дитині, тому що 20% від суми вашого щомісячного абонемента протягом року будуть передаватися дітям, яким необхідні складні операції. Разом ми – сила!